Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую яблучний пиріг без розкочування тіста. Це просто ідеальний варіант для домашнього чаювання. Все, що вам знадобиться, це 3 яблука, 150 г борошна та трохи вершкового масла. Готується він швидше за шарлотку, легше за штрудель і виходить набагато смачнішим. Якщо ви любите яблучну випічку, то цей рецепт точно для вас. Спочатку підготую яблука, мені буде достатньо всього 3 штуки середнього розміру. Я їх очищу від шкірки, звільню від серцевини, насіння, а потім наріжу на шматочки. Шматочки я робитиму середнього розміру, не робіть їх дуже дрібними, щоб при випічці яблука не перетворились на пюре. Ось такого розміру цілком буде достатньо. До нарізаних яблук додаю 2 столові ложки цукру та 10 г ванільного цукру для аромату. Далі необхідно додати 1 столову ложку лимонного соку. Так яблука не потемніють і пиріг набуде приємної кислинки. Тепер додам 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю. Це допоможе зробити начинку більш густою та зберегти її форму. Все добре перемішую та відставляю поки в сторону. Тепер буду готувати пісочне тісто і, як я вам і обіцяла, ручки наші залишаться чистими. У мене чаша блендера невеликого об'єму, тому готуватиму тісто я в 2 заходи для нижнього та верхнього шару окремо. До 100 г охолодженого вершкового масла я додаю 80 г цукру, дрібку солі та 150 г просіяного борошна. Перебиваю все блендером. І в результаті має вийти ось така крихта. Дно форми для випікання застеляю пергаментом. Висипаю першу порцію крихти, яку тільки що приготувала. Якщо ви одразу робили подвійну порцію, висипте тільки половину на дно, а іншу залиште для верхнього шару. Обережними рухами розрівнюю поверхню, не притискаючи та не притрамбовуючи нічого. Далі викладаю яблучну начинку, попередньо ще раз перемішавши, адже крохмаль має властивість осідати. Також розподіляю ложкою по поверхні, нічого не притискаючи. І тепер так само готую другу порцію тіста. Якщо ви одразу приготували тісто і наверх, і на низ, то вам значно пощастило. У моєму випадку масло стало м'якшим через те, що духовка вже розігріта, і для верхнього шару крихта вийшла більш крупними шматочками. Але це навіть зробить пиріг ще цікавішим. Висипаю другу порцію крихти на яблука, трохи розрівнюю та відправляю у духовку, вже розігріту до 180 градусів, приблизно на 40 хвилин. Через 40 хвилин пиріг готовий і я дістаю його з духовки. Даю йому трохи охолонути, хоча б до тієї температури, що можна тримати руками. Ось і все, друзі, пиріг готовий, біжимо ставити чай і насолоджуватися цією смачною яблучною випічкою. Бажаю вам приємного чаювання та, за традицією, смачного, друзі!